Зареєструйте, будь ласка, листи. Виключіть, будь ласка, камеру, банку нельзя знімати. Хто вам таке сказав? Реєструйте, будь ласка. Ви громадське місце. Точно. І ви на роботі. Так, але тут... Тому маю право знімати. Тут можуть бути інфекційні дані, чи ні. Ну, як будуть, то як не будуть знімати. Пишете посаду свою. Ви ж не мені банку даєте, а не мені особисто. Але ж посада у вас. Якби особисто, тому не було не писати посаду. Якби посадово, то буде варто. Ви сказали, що надати реквізити іншого банку для перерахування? Я надав реквізити по газбанку, але щось нічого не перераховано. Коли ви надали? Вчора. Заяву писав, реквізити надав. Задокументовано. Та інших ми поки не відкривалися. Тільки будемо ходити щось. Ви вже надали реквізити Бога Живого, релігійну організацію? Так. А приватного підприємства і приватного підприємства? Ну, ви релігійні не перерахували. А приватні підприємства і інші банки, ми зараз будемо ходити шукати, а нам відкрити рахунки. У вас відкриті рахунки в інших банках. А якщо взагалі не будуть відкриті, то що? Так вони відкриті у вас. Ну і що? Відкрити, тому що це відбувати ходить. Ну і що? А чому ви не можете видати через касу? От і так відповісте. Це по-перше. А по-друге, заява на закриття рахунку згідно інструкції Національного банку. Дійсно, три робочі дні. І рахунок закривати може бути закритий до 24 робочих днів. Ну, то закрийте. Закриваємо. Я бачу. Ви ж не чекали трьох днів, то ж прибігли сразу заяву писати. Ну, а я? Кошти не перераховую. Все, заяву на закриття. Нам сказали по запись, що рахунок буде залишатися відкритий, поки на ньому будуть гроші. Да. То напишіть письмово, які підстави для невидачі через касу. Може, про закриття рахунку вас забирають чекову книжку. Добре. Я звіну надію зробити. Чекові книжки не принесли, здавали, можна було видати. І ще є спосіб-то. Ну, я не хочу зараз за це навіть балакати. Я теж не хочу, ваші рахунки є в іншому банку, але ви... Ні, зараз ви відповідь. Ну, ви ж не даєте реквізити іншого рахунку. Зараз я вам дам, що з ким сплю, навірно. Будем давати конфіденційну інформацію, розголошувати таємниці банківські. Ну, ви ж хочете, щоб банк мав розголошував? Люди, які нас обвинили в цьому, телевізор. Вам готовий обвинувачувати. За вашу участь. Ви сподівники тоді в телевізор не получаєте. Все, дякую. Ну, раз ми займаємося цим, то ви знаєте.